У столиці влаштували історичну зустріч на Ельбі. Киянам показали справжнє шоу у стилі мілітарі. Військові баталії із літаками та гарматами на мить занурили глядачів у травень 45-го. Як виглядала Друга світова, на власні очі бачив Олексій Сумаков. Зі старенького радіоприймача лунає Еріка, один з найвідоміших маршів Третього рейху. Унтерфельдфебель Алекс Вебер освоює зону обстрілу. В руках у нього МГ-42 – основний кулемет Вермахту. 1200 пострілів на хвилину – за це свого часу його нарекли пилкою Гітлера. Саме точність – це коли стріляєш з триноги, спеціальний стаціонарний установ. Далі йде з землі положення і третє вже положення – це з рук. Немцы использовали еще положение с плеча товарища второго номера. То есть стоял впереди солдат, на него ставился пулемет, и тогда это была уже более точная стрельба. Артун, Штиргештанге. Цей підрозділ СС готується до свого останнього бою на календарі весна 45-го. Залишки війська гітлерівців і далі зазнають нищівної поразки. І тепер єдиний шанс вижити – прориватися на захід. Сьогодні ми покидаємо бліндажі і робимо останню попитку прорыва для сдачи американцам. В случае сдачи русским для солдат ВАФНСС это означало расстрел на месте, либо концлагеря, из которых никто не вернется на Фатерлянд. Fall in! Tension! Табір об'єднаних сил союзників – американці, англійці та частини французької армії. Боб Тейлор – капрал десантного підрозділу GB Force. Це еліта британського війська. Командос пройшов Нормандію та голландську операцію Market Garden. І ось тепер Торгау та зустріч на Ельбі – майже фінал довготривалої війни. Настроєння таке, що війні кінець, і ми от-от чекаємо, що ми все-таки доб'ємо фашистського гада, доб'ємо цих Джері і повернемося додому до жінок і до матері. Радянські солдати перед боєм перевіряють гвинтівки. Тут представлені найрізноманітніші роди військ Червоної армії. Матроси Дніпровської флотилії шикуються поруч з кавалеристами з Кубані. Настрій у бійців, як і 66 років тому. Здравствуйте, товариші красноармійці! Вольно! Вот это я смотрю на своих там ребят, да, я понимаю, что у них такое же настроение праздничное, такое воодушевление на лицах, что я понимаю, что примерно, ну, вот тогда же было вот такое. То есть все уже ждали окончания войны, и все жили вот этой победой, которая вот-вот свершится, и вот то же самое сейчас. После виснажливого відступу німці намагаються зайняти оборону. Літаки Червоної армії завдають несподіваного удару з неба. На хвості в них раптово з'являється винищувач Люфтваффе. Після нетривалого бою перевага в повітрі знову за радянською авіацією. Під шквалом артилерійського вогню розпорошені частини Вермахту починають панічно тікати. З іншого флангу їх остаточно добивають війська союзників. Радянські солдати обіймаються з американцями. Зустріч на Ельбі відбулася. Такі баталії вже не перший рік організовує клуб «Червона зірка». Уніформу та спорядження дістають самі. Бойову техніку позичає кіностудія «Довженка». 22 червня обіцяють відтворити операцію «Барбароса». У річницю нападу Німеччини на Радянський Союз. Олексій Сімаков та Платон Левітов, ТВІ.